На Філіппінах поліція врятувала понад 1500 черепах. Перемотаних скотчем рептилій виявили в аеропорту Маніли. Живим товаром були напхані 4 валізи. Їх у зоні прибуття залишив пасажир із Гонконгу. Серед знайдених плазунів були рідкісні види. Вартість такої контрабанди на чорному ринку близько 90 тисяч доларів. Тварин використовують як домашніх улюбленців, а також як делікатесне м'ясо і основу складову для виробництва нетрадиційних ліків.